Вулиця Чорновола в Сваляві – це випробовування на міцність і для автівок, і для водіїв. Цей кусок перший 150 метрів. Це жах. То тут не аж проїхати, а плавати просто треба. Величезні ями, глибина яких місцями просто вражає, свідчать про те, що цю дорогу не ремонтували давно. Тим більше ця вулиця об'їзна. Вона служить об'їздом всьому транспорту, який їде з боку Єршави на Мукачево, на Львів. Тому більша частина вантажних автомобілів використовує якраз цей маршрут. Тут можна влаштувати перегони на всюдиходах, бо замість дороги – суцільне бездоріжжя, проїхати яким можуть хіба що позашляховики. Тому їзда по таким ямам водіям коштує немало. Який ремонт обходиться? Деколи 6 тисяч, 7, 8, 12, як коли, якщо, залежить, що йде. Колесо 7 тисяч коштує. До депутатів все обращати, розумієте? Будемо ремонтувати, будемо. Але коли їх вибирати, чуть не самим не засипали ці ями, коли їх треба вибирати. А як все вибрали, вони забули вже, які дороги туйка. Декотрі водії намагаються об'їжджати ями узбіччя. Нелегко приходиться не лише водіям. Якщо суха погода, то знімається така пилюка, що просто не знаєш, куди дитину діти. І ні тротуара, нікуди відступитися немає, бо курява знімається поверх 3-4 метри. А якщо це дощ, то самі бачите, що це таке болото, що ні з коляскою, ні на руках, ну ніяк з дитиною не пройдеш. Є машина і їздимо, стараємося об'їжджати, але знову ж бувають випадки, коли забуваємось і завертаємо в цю вулицю, і б'ємо, і піддони б'ємо. На всі звернення та зауваження людей відремонтувати дорогу у міськраді відмовчуються. 100 мешканців підписалися. Це два рази ми зверталися. Зверталися до обласного очільника нашого, зверталися до прокурорів, зверталися. Звідти всіх прийшла відповідь одного з міста, що це вулиця належить місту Свалява. І вона має то ремонтувати. Вулиця міська, тож до автодору немає ніякого відношення. Ремонтувати дорогу мають за кошти міського бюджету. Це вулиця комунальна, це вулиця на балансі міста. І місто має або ремонтувати, або її закрити, тому що вона аварійна, і пустити зовсім іншим маршрутом цю дорогу. Тож поки у міській раді не бачать проблеми, люди з горем їздять суцільним бездоріжжям і проклинають владу.